Урочисте відкриття оновленого театрального скверу, Грецької площі та безліч святкових заходів. Два дні поспіль маріупольці святкували 240-річчя міста. Які наслідки? Работниками ЗСУ було задіяно порядка 70 чоловік для уборки прилегаючої території в районі драмтеатра, кольця і від вулиці Казанцева до самого драмтеатра. Практично за цей період нам вдалося зібрати порядка 20 тонн мусора. Видите, вот уже что-то, это все ж полопалось. А если сейчас дождь пойдет опять? Такого ж не было. И я чего боюсь, вот здесь же у нас вот эта куча проводов идет, там-то коробочка. И уже туда заливает. И счетчик.